Ми постійно користуємось адміністративними послугами. Коли потрібно отримати паспорт, зареєструвати місце проживання, записати дітей до школи або отримати соціальні виплати. Скільки часу ви раніше проводили в державних установах, щоб отримати необхідні дозволи чи документи вчасно та якісно? Все це у минулому. Адже сьогодні Україна переходить у нову еру надання адміністративних послуг, коли послуги є легкими, зручними та електронними. Ми робимо реінженірінг послуг. Відбираємо послуги, якими ви користуєтесь найчастіше. Аналізуємо та описуємо існуючий процес. Беремо кращі міжнародні практики та створюємо новий процес, щоб ви отримували послугу швидше з меншою кількістю документів. Оновлюємо законодавство. Впроваджуємо технічні рішення, оскільки бігати мають дані, а не люди. Від вас залежить, як ви хочете отримувати послугу. Або онлайн на єдиному веб-порталі «Дія», або в мережі «Дія-центрів». Ефективне обслуговування. Менше документів і ксерокопій. Робота за принципом єдиного вікна. Доступно, прозоро, дієво. Прогресивні ідеї створюють позитивні зміни у житті громадян.